Доброго вечора, як завжди, о цей час вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталі Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло, про головне. Робітники колишнього заводу імені 61 комунара вкотре вийшли з пікетом під обладміністрацію. І сповномочує облдержадміністрації, і сповномочує Верховної Ради. Так от ваш вопрос знаходиться в повномочиях Кабінету міністрів. Тиждень без води і світла жителі села Петрівка перекрили трасу Миколаїв-Одеса, бо людям увірвався терпець. Обленерго зараз займається тим, щоб постановити. Мама проти наркотиків. Небайдужа жителька Миколаєва самотужки веде антипропаганду наркотичних речовин. На сьогоднішній день це, моє успішне дійство, це розпространення інформації у правді наркотиків. Музика – це сила, здатна об'єднувати народи. Американський кінорежисер українського походження презентував миколаївським школярам власний фільм про бандуристів. Далі про ці та інші новини докладніше. Працівники державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод», колишній завод імені 61 комунара, знову вийшли на мітинг біля будівлі обласної державної адміністрації. Цього разу представники влади вислухали претензії людей. Та чи може керівництво області допомогти заводчанам, дивіться в сюжеті Володимира Степанова. Загалом працівники заводу організували вже 16 пікетів та написали безліч листів. Вимоги заводчан незмінні. Вони хочуть отримати заробітну плату, якої не бачили ось уже 3 роки. Але, за словами суднобудівників, від жодної владної інстанції не отримали відповіді, крім обіцянок та відписок. Сьогодні чиновники, говориться, перепихують бумаги з одного на друге. Хто це должен за це відповідати? Після нетривалого очікування на вулиці, кількасот людей, незважаючи на присутність біля дверей працівників Національної поліції, увійшли до приміщення облдержадміністрації. Вони дуже хотіли розмови з Олексієм Савченком, однак не застали керівника області на робочому місці. Втім, протестувальники все-таки озвучили свої проблеми його заступнику. За должность перед работниками завода за содержание крейсера «Україна» більше 60 мільйонів. Ще одна вимога до чиновників – стратегія розвитку підприємства. Пытайтесь внести сьогодні ті средства, які необхідні для восстановлення завода, модернізації завода, знайти ті можливості або ту стратегію вокруг цього заводу. Але керівники області запевнили, все, що від них залежить, вже давно зробили, і вимагати від них чогось більшого – безглуздо. Є повномочія облдержадміністрації, є повномочія Верховної Ради. Так от ваш вопрос знаходиться в повномочіях Кабінету міністрів. І ні одна із других вертикалей на це повлияти не може. Є Кабмін. Кабмін должен прийняти рішення. Ми їм об этом говорили. Говорили не раз. Писали. Зробили все для того, щоб проект рішення був підготовлений. Також чиновники пояснили працівникам заводу, що мітинги жодним чином не змінять ситуацію на краще, й порадили чекати рішення Кабінету міністрів України. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А в селі Петрівка Миколаївського району мешканці 3 вулиць тиждень у холоді без води та світла. Сьогодні на знак протесту люди з села перекрили трасу Миколаїв-Одеса. Води та світла у селі не стало через те, що з трансформатору, який забезпечував жителів села електроенергією, хтось злив 185 літрів мастила. Голова Миколаївської райдержадміністрації звернулася до голови сільради з проханням забезпечити людей водою. Обленерго зараз займається тим, щоб Поліція, і ще раз вам наголошую, поліція на сьогоднішній день веде розслідування. Наразі протестувальники трасу розблокували, втім запевнили, що перекриють рух знову, якщо ситуація не владнається до 5-ї години вечора завтрашнього дня. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведені зони проведення антитерористичної операції на сході України. Ситуація залишається напруженою. Ворог продовжує застосовувати зброю калібром більше 100 мм уздовж усієї лінії розмежування. За минулу добу проросійські бандформування 17 разів обстрілювали позиції українських військовослужбовців. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Окупанти майже 2 години били зі 122-мм артилерії, мінометів калібру 120 мм, гранатометів та кулеметів по оборонцях Широкіного, що на Приморському напрямку. Наші воїни відповідали противнику із піхотного озброєння. У результаті цього протистояння отримали поранення 3 українських військових. На Луганському напрямку російсько-окупаційні угруповання вночі випустили 5 мін калібру 120 мм неподалік Оріхового.
на Луганському напрямку під ворожим вогнем із різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї опинилися позиції української армії на підступах до Авдіївки, Луганського та Зайцевого. На Луганському напрямку неподалік Золотого Затища. Бійці розповідають, майже не стріляють. Позиції бойовиків за 2 кілометри звідси. Українські військові в разі необхідності готові йти в наступ. Надіюсь, дадуть приказ йти вперед. Ну, поки такого нету. Ну, ми готові. Парні всі мотивовані, і тут вже і старі контрактники, і хто вже після мобілізації прийшли. Так що чекаємо. А от на Донецькому напрямку гаряче. Ворог все частіше застосовує важке, заборонене Мінськими домовленостями озброєння. Наші хлопці дають відповідь, проте лише зі стрілецької зброї. Тут в основному крупне пулемет, ПКМ, це так, ізрідка. В основному крупнокаліберний, СПГ працює, це їхній шовер. Пробували нашу передню позицію, то, що я казав. У них там було нормально, гаряче. Тяжого вооружения з нашої сторони ми його не відкриваємо. Тобто працює тільки стрілкове вооружение. Крім того, бойовики не цураються обстрілювати і житлові квартали в сірій зоні. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Першу декаду листопада судді обласного апеляційного суду перебуватимуть у відрядженні на тестуванні. Проте установа працюватиме у звичному режимі. Принаймні про це повідомляється на сайті апеляційного суду. За жовтень поточного року в електронній системі апеляційного суду Миколаївської області зареєстровано понад 1000 позовів. Але, як виявилося, це й небагато. Кількість справ, які надходять до апеляційного суду, зменшилась з об'єктивних причин, тобто цих рішень, які підлягають перевірці апеляційним судом, зараз немає, тому що не працюють на повну силу суди першої інстанції. Нагадаємо, Вищою кваліфікаційною комісією суддів України призначено проведення оцінки відповідності займаній посаді окремих суддів, місцевих та апеляційних судів. Десь там були чутки про те, що будуть повішені амбарні замки. Це неправильно. Неможливо взяти весь суд і відправити до Києва, щоб там вони проходили тестування, а в цей час правосуддя не буде здійснюватися. Тож суддівські відрядження не означають, що робота суду припиниться. Більше 20 служителів ФЕМІДи у відрядження відбуватимуть почергово. А справи, які призначені апеляційним судом до розгляду до 11 листопада включно, можуть бути перенесені на інші дати. У дитячому містечку Казка горів дах дерев'яного ігрового будиночка. Про пожежу рятувальників сповістили відвідувачі містечка. На місце пригоди виїхало чергове відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в області. Завдяки злагодженій роботі рятувальників вдалося не допустити перекидання вогню на поряд розташований ігровий майданчик. По прибуттю було видно, що горить покрівля в одноповерховому дитячому будинку на площаді 0,5 метра квадратних. На гасіння був поданий один ствол «Протекс» і протягом 5 хвилин пожежа була ліквідована. Внаслідок пожежі знищено 3 палубних дерев'яних дошки та пошкоджена криша, дах дитячого майданчика. До гасіння задіяно 3 чоловіка особового складу та 1 одиниця техніки. Причина пожежі наразі встановлюється. На Миколаївщині колишнє подружжя вже понад 2 роки не може поділити дитину. За словами матері 5-річної дівчинки, вона бачить доньку тільки в присутності поліції. Щоб розібратись в ситуації, одна зі сторін залучила засоби масової інформації. Ситуація виникла в селищі Зелений Яр. Як стверджує мати 5-річної Анжеліки, екс-чоловік забрав дитину до себе незадовго до їх розлучення. 2 июля 2015 року її увезли від мене, сказав, що поїду погуляти. Потом на следующий день, 3 числа, я обращалась в полицию, и по сегодняшний день и полиция, и прокуратура, и служба по делам детей ребенка от меня прячут. И есть 2 решения суда о том, что ребенок должен проживать со мной, и отобрать у отца, передать матери. Эти решения не исполняются. Рішення відібрати дитину у батька та передати її матері прийняв Заводський районний суд міста Миколаєва. Але постанову було оскаржено в апеляційному суді, де рішення першої інстанції залишили без змін. Когда я обратилась в службу ДВС,
они как бы пытались исполнить это решение. Первый раз, когда мы приехали на месте, здесь по адресу не оказалось ни бывшего мужа, ни ребенка, ни его родителей. Дело перенесли на другой день исполнения, и потом опять не получилось исполнить решение. Наразі сторона екс-чоловіка Оксани подала касаційну скаргу до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Поспілкуватися особисто з батьком дитини не вийшло. Ну, давай як-то мирним путем это все решим все-таки. О, телевидение уже было, що ще буде? Ну, а де Анжела? Через суд. Ну, уже є два рішення. Так, хоч три, хоч десять. Я тобі ще раз говорю. Визначення місця проживання дитини не обмежує можливість спілкування та зустрічей жодного з батьків. На момент нашого візиту або вдома нікого не виявилось, або просто не відчинили невідомо. Як і невідомо, скільки розглядатимуть касаційну скаргу в столичному суді. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Небайдужа жителька Миколаєва самотужки розповсюджує інформаційні листівки про небезпеку наркотиків. Чому молода мама присвячує вільний час волонтерській діяльності? Дивіться у сюжеті Ганни Бадіної. Зміст застережних повідомлень про невідомі наркотичні цукерки, що нібито пропонують школярам, крає серця багатьох українських матусь. Але Тетяна не панікує, а діє рішуче. Тому звернулася по інформаційну допомогу до спеціалізованого центру. На сегодняшний день это, ну, как бы мое успешное действие, это распространение информации о правде наркотиков. Тем более я хочу сказать, что у нас сейчас на сегодняшний день есть группа людей в городе Николаеве, которые выучились на лекторов, и которые это студенты пединститута, да, и есть еще другие ребята, которые готовы просто идти в школы и просто читать лекции. Мама Тетяна розуміє, відверта розмова із донькою чи сином вже зараз може вберегти не одне життя. Жінка погоджується, паркану рекламу сумнівних сайтів сховати від дитячих очей важко, але проходити повз неї теж не слід. Якщо кожен, може бути там родитель, мама, хтось, кому це буде небезразлично, буде збір інформації і подавати це в такі вищестоящі органи, да, о том, щоб перевіряли цю інформацію, как бы закривали її, да, і тоді буде, мабуть, щось мінятися. Банально, навіть просто взяти якийсь балончик з краскою, закрасити там пару букв. Тетяна власним коштом інформує городян щодо правдивої інформації про наркотики. Зараз моя задача в тому, щоб донести эту информацию до школ, до лечебных учреждений. То есть я работаю в медицинской сфере, да, я тоже эту информацию оставляю и в лечебных учреждениях. Чтобы чем будет больше правды, тем каждый из нас, дети взрослые, быстрее примут решение о том, нужно ли им, да, и что с этим можно сделать. Найдієвіший рецепт, як вберегти від наркотичної залежності підлітків, у жінки один – свідоме ставлення дорослих до проблеми та партнерські стосунки із власною дитиною. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні пішов із життя миколаївський вчений, ректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Сергій Рижков. Чоловіку було 59 років. Доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки та техніки України, автор понад 200 наукових робіт та 18 винаходів. Усе своє життя віддавав улюбленій справі. Від студента до ректора понад 30 років свого життя присвятив Національному університету кораблебудування. З 2 по 3 листопада в навчальному закладі оголошений траур. Навчальний процес ненадовго призупинять. Цієї п'ятниці о 12:30 в головному корпусі університету студенти та викладачі попрощаюся зі своїм наставником Сергієм Рижковим. І про рух, що змінив світ. У 2017 році відзначають 500-річчя реформації. Звітний форум відбувся і у Миколаєві в Палаці культури «Молодіжний». Про що говорили та як святкували, знає Євгенія Голубова. Сам захід поділили на дві частини. Перша – офіційна. Організатори підбили підсумки роботи за останній рік та розповіли про свої досягнення і плани вже на наступний 2018. Ми будемо говорити про те, що це тільки початок. Ми хотіли би розвивати цей успіх, я можу так сказати, що це дійсно успіх. Це дуже потрібно нашому місту, тому що соціальний ресурс організованих, дисциплінованих, він дуже, дуже потрібен нашому місту, особливо зараз. І я вірю, що цей потенціал ще абсолютно не пізнаний, не вивільнений. Це потрібно місту.
Возвращаясь 500 лет реформации, она действительно потрясла Европу. Но она и дальше начинает и продолжает трясти всех нас. Сьогодні тут понад 400 містян, серед них і Галина Єрмакова. Жінка впевнена, подібні заходи на сьогодні є вкрай необхідними і актуальними. Я просто вважаю, це грандіозне событие в житті християн. Це те, що ми не могли зробити, багато. А він це зробив, тому наша задача – підтримати і продовжувати те, що він робив. А після офіційної частини для містян підготували святковий концерт. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Діагностика емоційного стану, нейрографіка, НЛП. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського влаштували дводенний фестиваль психологічних практик «Стожари» для абітурієнтів, студентів та практичних психологів. На захід запросили 70 старшокласників. Серед них 16-річна Анастасія Склярук. На фестиваль «Стожари» завітала не випадково. З 13 років дівчина мріє займатися психологією. Любов до цієї науки прийняла від матері, яка працює психологом. Мені подобається це направлення, тому що я люблю вислухати людей, їх мнення і в якійсь степені допомагати їм, якщо вони нуждаються в моїй допомозі. Мені кажется, що це така какая-то уютная в какой-то степени профессия, такая сокровенная, когда человек может открыться тебе, и он знает, что все останется между вами. Викладачі кафедри психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського розповідають, такі фестивалі стали традиційними та відбуваються щорічно. Головна мета – допомогти молодому поколінню реалізуватися. Прагнуть показати, що таке психологія не тільки в теорії, а й головне – на практиці. Сьогодні ми знайомимо абітурієнтів з різними сферами психологічних практик. Надаємо їм можливість познайомитися з методами, техніками, прийомами, які використовуються сучасними практикуючими психологами. Але найважливіше не в даному аспекті не це. Найважливіше те, що в них є можливість приміряти професію психолога на себе. Тобто даний захід сприяє професійному самовизначенню сучасних старшокласників, захопленню психологічними знаннями, психологічною практикою. Протягом двох днів 30 практичних психологів з міста Миколаєва та області розповідатимуть, що таке хронопсихологія, як вирішити проблеми особистісних меж у стосунках та як тримати себе у руках. Это очень важно для того, чтобы молодой человек мог очень грамотно, психологически, разумно, компетентно решать свои вопросы, которые связаны с его личной индивидуальной жизнью. Тут майстер-класи не тільки від досвідчених психологів, а й від студентів. 23-річна Яся Лисогор навчається на 7-му курсі. Улюблений предмет – сімейна психологія. Дівчина також вирішила взяти участь у фестивалі. Організувала майстер-клас «Обсяги смаку та задоволення». Ми зі студентами та практичними психологами розберемо, чому люди вживають некорисну їжу у своєму раціоні, їжу, яка не додає їм сил та енергії, яка мало того псує здоров'я, тому що з'ївши шоколадку, у людини піднімається настрій, вона відчуває щастя. Це найлегший спосіб відчути радість у житті. Організатори заходу розповідають, мають багато ідей щодо популяризації діяльності практичного психолога. Зокрема, лекції для абітурієнтів, розвиток психологічного гуртка та волонтерська діяльність. Фестиваль триватиме 2 дні. Серед учасників розіграють 16 подарункових сертифікатів та книги з психології. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Музика – це сила, здатна об'єднувати народи. Під таким гаслом сьогодні відбулася зустріч школярів із американським звукорежисером українського походження Орестом Сушком. На заході іноземний гість продемонстрував вчителям та вихованцям Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Чайки власну кінострічку. Орест Сушко вже 30 років працює у кіноіндустрії. За цей час він встиг побувати у різних куточках Сполучених Штатів та Канади. Хоча все своє життя митець прожив за кордоном, завдяки батькам-українцям полюбив нашу культуру, особливо музику. Іноземного гостя учні колегіуму зустрічали під звуки бандури. Незважаючи на осінні канікули, на зустріч із кінорежисером зібрались як дорослі, так і діти. Я дуже великий фанат кіно, майстерства кінозйомки. Я дуже обожнюю фільми і я з нетерпінням буду чекати сеансу. Мета фільму. Я вважаю, що мета фільму – це найцінніша, важлива частина його. Тому що навіть якщо є дуже великі кіноефекти, це майже нічого, якщо про той фільм, про ніщо.
Документальна стрічка «Хоробра 17-ка» присвячена першому складові української капели бандуристів імені Тараса Шевченка. У фільмі зображено життя музикантів у окупованій нацистами країні, потрапляння до концтабору та виступи на ворожій території. Основою сценарію стала фотохроніка та свідчення очевидців подій. Зворушливі моменти є такі, де ми брали зйомки з Петром і Катасом. Це останні ці живих художників капели. То я безмежно вдячний, що вони дали мені підтримку на цей фільм, і що я просто працюю фактично як колеса на автобусі, розумієте, щоб допомогти їм висловити їхню ранішу історію. Вчителі зазначають, зустріч із автором кінострічки про бандуристів символічна для муніципального колегіуму. Вже понад 20 років цей навчальний заклад виховує свою капелу народних інструментів. Саме головне – це рівень вихованості. І ми започаткували вже багато років назад оцю традицію, формування традиціях українського народу, українського козацтва, українського кобзарства. І коли б навіть будували школу, ми започаткували перший, мабуть, на Миколаївщині музей кобзарства. Наразі Орест Сушко планує продовжувати свою мандрівку містами України та продемонструвати свій фільм ще більшій аудиторії. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 500 людей нечисть та привиди в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відсвяткували Хеллоуін. Що нового та страшного підготували для містян? Дивіться далі. Сьогодні зали театру в темряві. Люди можуть побачити як привидів, так і живі статуї. Для миколаївців підготували кілька локацій, де можна як відпочити, так і сфотографуватись. Дрес-код сьогоднішнього вечора – це платье, фрак, маски, відчуття кінця 19 віку. І приурочили ми це к нашому юбілею здання. 136 років зданню театру. Карл Монте – це купець, який продав Якову Шеферу. І ми зробили це в історію, в лейтмотив нашого сьогоднішнього мероприятия. Ніч в театрі організовують 5-й рік поспіль. Родзинка цього заходу – прем'єрний показ вистави «Привид опери». До участі в спектаклі залучили мало не всі творчі колективи міста. Ви абсолютно вірні. Це давня мечта, ще в молодіжному театрі «Стук». У нас Євгеній Студзінський, Олександр Долженко. Вони перші виконали відому партію з «Призрака опери». Зараз вони ведучі артисти Українського академічного театру. Давня мечта поставити саме це произведення. Ну, а лягло воно з історією нашого здання, з історією нашого театрального поміщення. Серед акторів в образі Вікторія Гладченко. Дівчина вже неодноразово брала участь у подібних заходах. Тож, коли запропонували подібну роль, відмовитись не змогла. Ми будемо знаходитися по коридорам, прятатися, сидіти на диванчиках, в якихось углах прятатися, під лестницею. І коли люди будуть проходити, ми будемо вискакувати. Ролі є невеста мертва, є у нас монашка, є дівчина-вампір. Серед гостей як поціновувачі театру, так і ті, хто вперше сюди завітали. Серед них Анжела Бабченко. Жінка розповідає, вражена подібним заходом. Атмосфера царить здесь такая вот хорошая, очень интересно. Во-первых, необычно, такого никогда не было. Ну и хочется увидеть, что будет дальше. Думаю, что всем понравится. Не знаем, это как бы для нас сюрприз будет, мы не знаем, чего нам ждать, и этим оно интереснее, как бы это ожидание, потому что, ну, интересно, что будет, это необычно, как обычно, вот мы приходим на спектакли, а тут что-то новое. Анастасія Воробйова також серед гостей. Дівчинці 10 років. Вона неодноразово бувала в театрі і добре знайома з його репертуаром. І пропустити прем'єру «Привида опери» ніяк не могла. Мне нравится, потому что я обожаю дома слушать такие спектакли. Они интересные по-своему, да, прикольные. Я ожидаю видеть драмы, что будет как-то связано с тяжелыми временами. До речі, наступного разу побачити «Привид опери» можна буде лише на День закоханих 14 лютого.
Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини, Миколаївщина. І на завершення випуску про телевізійні жарти на Геллоуін. Ведучого прогнозу погоди без голови побачили напередодні Дня всіх святих глядачі одного з британських каналів. Як все було, дивіться далі. Ведучий телеканалу Метеорологічної служби Великобританії провів незвичний прогноз погоди напередодні Геллоуіна. Алекс Дікін розповів про погодні умови, тримаючи свою голову під пахвою. Він також звернув увагу глядачів на фіолетові хмари над Західною Шотландією і попередив жителів цього району про можливі криваві дощі. Це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, а ми продовжуємо першими про них розповідати. Лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження цього вечора. До зустрічі!